Друзі, доброго ранку. У мене цікавляться: Сергію, а якби ти починав з нуля фотографувати, то який фотоапарат би собі купив? Дзеркальний, бездзеркальний, дорогий, дешевий, великий, маленький, професійний, точніше той, який виробником позиціонується як професійний, чи фотоапарат для любителів? Ну, по-перше, я зупинився б на системному фотоапараті. Що означає системний фотоапарат? Це означає, що навколо фотоапарату, навколо тушки створена ціла система об'єктивів на різні види діяльності за різними ціновими пропозиціями і фотоспалахів. Тобто, купуючи тушку фотоапарата, ми отримуємо до неї багато різних можливостей, багато різного приданого, бо фотоапарат – це насамперед конструктор, який складається з ряду елементів. І якщо я придбаю цифрову фотомильницю, у якої є зум, начебто питання об'єктива вирішено, але до неї немає зовнішніх спалахів. Я не можу змінити фокусну відстань, а буду користуватися тільки тією, яка вбудована в цю тушку, то це не можна назвати системним фотоапаратом. Навколо нього не вибудуєш нічого. Буде отакий вузький спектр застосування, крок вліво, крок вправо, і це не працюватиме. Отже, системний фотоапарат – це той, навколо якого вибудована певна екосистема. Вибачте за тавтологію, системна. І до запитання, який би фотоапарат я купив. Ну, по-перше, я б взяв фотоапарат з невеликим пробігом, тому що, як ми знаємо з вами, затвор у фотоапарату спрацьовується, кожен кляц означає спрацювання затвору. Причому він спрацьовується ще залежно від умов експлуатації. Якщо ви працюєте фотоапаратом там, де багато пилу, піску літає в повітрі, все це обов'язково потрапить через мікрощілини до тушки, потрапить на затвор. І ми вам здрасте, як то кажуть. То затвор проживе менше. Якщо ми працюємо з фотоапаратом в місцях, де волого, то ця вологість осідатиме на контактах, і фотоапарат теж проживе менше. Тобто я брав би фотоапарат, який створили за умов перевиробництва. Ця епоха вже добігла кінця, як ви бачите, з останніх заяв світових лідерів. Я поспішив би і обов'язково придбав би один з найкращих фотоапаратів епохи перевиробництва, які купили собі люди, котрі хотіли їхати на море. Ну як же ж ми на море поїдемо без фотоапарату? А ну ми купимо собі серйозну камеру. А потім вони кажуть собі, ну як же ж ми поїдемо на море без фотоспалаху? До фотоапарату ж потрібен фотоспалах. Це колись я йду базаром, а переді мною немолода пара подружня. І вона каже йому: послухай, давай купимо яйця. Він каже їй: давай купимо яйця. У нас же є наша яйценоска. Давай купимо яйця в нашу яйценоску. І отак люди їхали відпочивати на море. Якщо у нас є фотоапарат, то до нього ж треба придбати спалах. Раз звозили фотоапарат на море, два звозили фотоапарат на море, двічі дістали фотоапарат з чемодана, один раз спалах, і так і не зрозуміли, як він працює.
Потім воно у них полежало довгі роки. Люди фотографували себе на смартфон. І нарешті вирішили продати все це без перебільшення багатство з невеликим пробігом за еквівалент 100-120 доларів США. Гріх не купити. Спитаєте ви, дзеркальну камеру чи бездзеркальну? Друзі мої, якщо йдеться про фотографію, то майже ніякої різниці. Звичайно, на бездзеркальну камеру через адаптер сяде будь-який неавтофокусний об'єктив минулих років. Погратися можна. Знімки можна робити чудові, різноманітні. Немолоді об'єктиви, мануальні – це окрема пісня. Але якщо йдеться про навчання фотографії, про захоплення, про фотографування родини, друзів, пташок, про перші кроки в комерційній фотографії, а може не тільки перші, то дзеркальної фотокамери достатньо цілком. Тому що є дві паралельні технології. Дзеркальні і бездзеркальні камери. Не можна сказати, яка з них однозначно краща для фотографування. Так само паралельні технології існують в різних сферах життя. Наприклад, ми можемо опалювати будинок дровами та вугіллям, можемо газом, можемо поставити електричне опалювання, можемо поставити на дах баки з водою, що нагріваються, можемо поставити вітряка, тобто ряд технологій, і всі вони доречні, всі вони ефективні, у всіх є свої переваги, те ж саме з дзеркальними та бездзеркальними камерами для фотографії. Ну що ж, давайте ми все-таки дійдемо до перегляду тих фотоапаратів, які я порадив би вам і собі, обов'язково і собі теж, для початку і не лише початку, а для років експлуатації цих паралельних технологій. Отже, я зупинився б, напевне, спершу на системних дзеркальних фотоапаратах. Мабуть, багато з вас бачили моє відео про фотоапарат Nikon D3100, який пройшов крізь багато сотень рук. Людей 500 точно його потримало. І дорослих, і дітей, які у мене навчалися упродовж років. Цей фотоапарат бачив і сніг, і дощ, і на ньому жодної іржі, він чудово себе почуває, незважаючи на солідний вже пробіг, і його можна брати для виконання комерційних та комерційних завдань, бо в нього досить велика матриця. Але сьогодні я взяв фотоапарат з матрицею десь на 24 мегапікселі і зупинився б на камерах Nikon D3200 або Nikon D3300. І ось я зараз бачу камеру Nikon D3200 з пробігом 19796. Це непоганий, гарний пробіг, з яким можна брати фотоапарат. Якби було 1010 пробігу, було б, звичайно, ще краще. Але і 20 тисяч – це теж непогано. Цей фотоапарат ще гарантовано може пробігти 50, 60, а може, залежно від умов експлуатації, 70 і більше тисяч знімків. Це багато. Це дуже багато, друзі мої. Це роки і роки фотографування, причому і на комерційних замовленнях. Звичайно, якщо ви не фотографуєте серіями. Танцюють, наприклад, молоді, а ви такі...
Звичайно, який затвор витримає таку наругу? І які очі витримають потім на комп'ютері передивлятися і шукати в цьому мотлоху найкращий фотознімок. Отже, Nikon D3200 – одна з найкращих камер для любителя, ну не лише для любителя, повірте мені, який хоче бюджетно спробувати у себе фотографії. Автор допису віддає камеру, об'єктив 18-105, чудовий стан. Друзі мої, отут я б зупинився. Це не просто кітовий 18-55, це 18-105. Це чудовий об'єктив, повірте мені, без перебільшення, чудовий об'єктив, яким ви можете фотографувати гарні портрети. 105 мм, ну ви навіть білочку в парку можете сфотографувати, пташку. Це гарний об'єктив. Він важчий, він більший, ніж 18-55. Теж по-своєму непоганий. У нього ширша, більша лінза. Це дуже гарний об'єктив із вбудованим стабілізатором. Я радив би вам цей об'єктив 18-105. Це, можна сказати, майже професійний кітовий об'єктив, який ви можете застосувати в дуже багатьох сюжетах. Також є сумка, окремо чохол, жир, зарядка, 2 кабелі, 2 батареї, жир, карта 16 ГБ і поясне кріплення для камери. Якби у мене зараз були зайві 5000 гривень, я б, не роздумуючи, узяв цей шикарний, розкішний набір. Що означає 2 батареї камери? Ну, по-перше, давайте ми подивимося на зовнішній вигляд фотоапарату. Муха не сиділа. В чудовому стані. Гумка на місці. Кнопки не затерті. Об'єктив з блендою. Охайний господар. Теж не затерті надписи на об'єктиві, бо досить часто трапляється так, що людина продає об'єктив і на ній потерті написи. Ну вже юзаний він, і гумки відвисають. Тут, як кажуть, і муха не сиділа. Поясне кріплення, здуріти можна. Чохол окремо. 2 акумулятори. Про 2 акумулятори. Давайте ми з вами наберемо фотоапарат Nikon D3200 і заб'ємо його, ну давайте ми його порівняємо одразу з Nikon D3300. Отже, Nikon D3200 це 2012 рік, D3300 2014 рік. І той фотоапарати на 24 мегапікселі, APS-C сенсори, тобто звичайний кроп. ISO на Nikon D3200 цілком достатні для більшості творчих завдань, тобто піднімається до 6400, розширюється до 12800, і у D3300 ISO до 12800 і розширюється до 25600. Ну, в принципі, і той фотоапарати гарні. Nikon D3200 робить 4 кадри на секунду. Цього вам отак. Для більшості репортажних сюжетів. Якщо ви, звичайно, не шпарите серіями, невідомо навіщо. Ну, відомо, може ви фотографуєте спортивні змагання, де доля секунди важлива, не знаю. У D3300 5 кадрів на секунду, це теж жир. Обидві камери фільмують Full HD. І ось далі невеличка різниця все-таки є. Nikon D3200
важить 505 грамів, пів кіла важить. З об'єктивом, ну, десь 700 грамів він буде важити. А Nikon D3300 це просто пушиночка, 430 грамів. Якби я був жінкою, ну, взагалі, от я дуже люблю, коли фотоапарат важить мало. Рука не втомлюється, дуже легко з ним працювати. Справді, у Ніконів 3000 серії дуже гарний хват, дуже приємний хват. І якщо такий фотоапарат ще легенький, ви дуже просто працюєте з ним однією рукою, а другою можете тримати виносний спалах, чи фотоліхтаря, чи ще щось таке. Це the best. Але, в принципі, ну, 70 грамів ваги різниця. І ось ми з вами наближаємося до дуже важливої однієї характеристики. Динамічний діапазон у Nikon D3200 трошечки менший, ніж у D3300. Динамічний діапазон – це та кількість світла і темряви, яку в одиницю часу може увібрати в себе кадр. От у мене зараз трохи пересвічений ніс, я бачу. Ну, ви вже пробачте, будь ласка, сонечко сходить. От, динамічний діапазон – це важливо. Але знову-таки, якщо ми не піддаємо тортурам наш фотоапарат, шторка закрилася, то динамічного діапазону вам буде вистачати. Просто дивіться, в яких умовах ви фотографуєте. І ще важливі моменти. Батарея, тобто заряд акумулятора. У Nikon D3300 акумулятор розрахований на 700 знімків. 700 знімків – це багато. Це дуже багато. У Nikon 7000 серії, який позиціонується як напівпро, або для професіоналів, які не потребують собі фулфрейма, то там десь 1200-1400 знімків ви можете зробити на одному заряді. І мушу вам сказати, що жодного разу за багато років у мене не було так, щоб от стільки знімків я наклацав. Середня фотозйомка була 400 кадрів. Середня фотозйомка. Так, у мене були випадки, коли я йшов на відповідальний захід з 2 камерами. І, звичайно, що на кожну з камер я по 1000 кляців зробити не міг. Але 700 знімків – це багато, це дуже багато. У Nikon D3200 540 знімків на одному заряді. І це теж багато. Це теж надзвичайно багато. Якщо ви фотографуєте не навмання, якщо ви принаймні розумієте, усвідомлюєте, що і навіщо у вас в кадрі, ви дуже рідко помиляєтеся із сюжетом. І знімки у вас, якщо вони не браковані, вони, як правило, будуть якісними, будуть, що називається, в тему. Тому такі знімки вам 540 кадрів вистачить поза очі. І от в даному оголошенні є 2 акумулятори, 2 батареї. Одна рідна батарея, друга Китай. Якщо вона робить, китайський акумулятор робить хоча б 350 знімків на ньому можна зробити, то комплект, повторюся, шикарний. Мені не дуже віриться, що він продається лише за 5000 гривень, але може бути і так. У людини воно полежало. Це комплект неймовірно прекрасний. Що нам залишається? Нам, звичайно, залишається перейти і подивитися на сайті, чи є успішні доставки у автора цього допису.
якщо є, то це вже якась невеличка гарантія, що це не жулік, як то кажуть. І дивимося, з якого року цей автор працює на барахолці. З 2015 року. Я думаю, що з таким автором можна було б мати справу. Наступний продаж – це теж Nikon D3200, об'єктив Nikkor 50 мм. Ну, фотоапарат і об'єктив написано у відмінному стані з усіма комплектуючими, зарядний пристрій і теж 2 акумулятори, бленда і поляризаційний фільтр. Мені не дуже віриться в те, що такий шикарний набір продається за 5500 і правильно написано ціна договірна. Можливо, 5500 автор допису хоче за саму тушку фотоапарату, можливо, з кітовим об'єктивом, бо 4-5 тисяч на оголошеннях коштує самий об'єктив, автофокусний об'єктив Nikkor 51,8. Маловато знімків тут. Лише один знімок в оголошенні. І рейтинга у автора знімка немає. Це дуже підозріло. Він нічого не продавав. І він з 21 березня 2025 року почав використовувати свій аккаунт. Завів у 23-му. Ну, ви знаєте, це може бути і людина з місць не настільки, як то кажуть, віддалених. Трошечки хай буде більше світла. Навіть з пересвітом тут. Але так веселіше. Тож, міг бути зареєстрований досить давно. Могло бути зареєстровано чимало аккаунтів. І от один з них автор почав використовувати тільки зараз. Хоча, в принципі, логін, в принципі, вселяє якусь довіру. Начебто нормальна назва і 09.03. Це може означати дату народження. Не знаю. Треба дивитися, що за людина. З такою людиною треба зустрічатися. Десь у Макдональдс, в людних місцях. І ще один Nikon D3200, 5000, теж договірна. Працює все чудово, з недоліків, акумулятор тримає дуже слабо, треба купити новий. Загубила кришку об'єктиву, також можна купити. Фотоапарат продаю, тому що в подорожі більше не їжджу. Що я вам казав? Для щоденного користування йде телефон. Можна зустрітися з автором цього допису. Я вірю, що цей фотоапарат з усім приладдям можна придбати за 5000. Є коробка до нього, є сумка. Сумка сама по собі може коштувати в гарному стані БВ 400-500 гривень, тому це важливий бонус, це приємний бонус. Без сумки вам з фотоапаратом нічого робити. Якщо ви кластимете фотоапарат просто в рюкзак без сумки, то він у вас дуже швидко потреться, втратить будь-який вигляд. Потреться, а можливо і поб'ється. Як я роблю? Я кладу сумку в звичайний міський рюкзак. Ніхто не бачить, що у мене там фотоапарат, але фотоапарат дуже надійно схований, а мені зручно його носити. Так, проте мені не дуже подобається, коли люди неохайні зі своїми фотоапаратами. Кришка об'єктиву. І що означає, акумулятор тримає дуже слабо? Як правило, це означає, що або акумулятор залежався, ну от таке трапляється. Проте, якщо він залежався, то він не слабо тримає, він просто здохне і вам його не відновити. Або фотоапаратом дуже часто користувалися. І вбили об'єктив. Оце може бути. Так, перше бачу, щоб у
об'єктив запхали кришечку для задньої частини об'єктиву. Господи, Боже мій. Що за люди бувають? Ні, ну це просто поржать, як то кажуть. Ну, добре, людина якось намагається щось зробити. Зате хоч зберегла кришечку від байонету фотоапарату. Це вже добре. Дякую їй. Це реальний автор з реальним фотоапаратом. Ну, і якщо я збільшу знімок цього фотоапарату, то побачу, що на ньому є також приємні речі. Він не затертий, кнопочки абсолютно чисті, гарні. Зберегли гумку на видошукачі. Це дуже важливо. І на гарячому башмаку збереглася заглушка. Я б не сказав, що зовсім порося, хай пробачить мене автор допису. Можливо, оця втрата кришечки для об'єктиву і зарядки, це все-таки була, ну, така недбалість. Знову таки, можливо, я тільки можу припустити, що автор допису загубив оригінальний акумулятор, і той акумулятор, який є китайський, ну і справді він може працювати так, що він слабо триматиме акумулятор. Непоганий набір. Ну і давайте подивимося на Nikon D3200. Ще один, плюс 50 мм, плюс сумка. Тут вже ціна більша, 6700 гривень. Цей фотоапарат продається одразу в наборі зі світлосильним полтосиком. Для полтосика є бленда. На знімку, мені здається, на полтосику є захисний фільтр. Це вже добре. Пам'ятаючи вартість самого об'єктиву, це непогана ціна. Як кажуть новачки, хочу купити справжній портретний об'єктив, що означає об'єктив, в якого широко розкривається діафрагма, аби відділяти об'єкт від фону. І 10 успішних доставок. Окей, може бути. Наступний дзеркальний Nikon за 6000 гривень, тобто за $120. Господи, ці фотоапарати колись продавалися за 125, точніше, мабуть, доларів. Ні, брешу, за $150. Так, $150. Колись ці фотоапарати продавалися по $600, наскільки я пам'ятаю. А тут за 6000 гривень все. Сумка є, добре. Компакт-диск зберігся, чеки збереглися, це не перекуп. Фотоапарат Nikon D3300, в чому його перевага, одна з переваг над 3200. Ми вже казали, більший динамічний діапазон, набагато більше тримає акумулятор, легша вага і також він сприймає більше кольорів. Це важливо. Ну і робоче ISO. Якщо на Nikon D3200 робоче ISO 1131, то на D3300 робоче ISO 13085. І, друзі мої, на обох фотоапаратах і D3300, і D3200 чудове, фантастично гарне робоче ISO. На 7000-му Nikon D7000 робоче ISO це, ну, 1000. 1100, 1300, майже 1400 – це прекрасне робоче ISO. І я вам скажу, що для більшості випадків, коли ви фотографуватимете, вам цілком достатньо
мати не отаке неробоче ISO, а мати фотоспалах. Просто фотоспалах. Ану, вдягну я сюди світлофільтр, бо щось такі пересвіти, що дуже мені не подобається. Який ще фотоапарат я порадив би придбати для початку діяльності? От я бачу Sony Nex 3. Продає теж барахолка, плюс кітовий об'єктив 1855. Чим гарна ця беззеркалка? Ну, вона, скажімо прямо, вона по-своєму прекрасна. Вона маленька. І на неї ви через перехідник можете посадити будь-який об'єктив з минулих років, аби займатися творчою фотографією. Я вам радив би, якщо ви починаєте фотографувати, узяти Sony Nex 3 або Sony Nex 5, оскільки вони недорогі, щодо фільмувати на них, ну це таке, це таке. А от фотографувати на них можна чудово, просто чудово. Так, тут спалах вбудований. Не можна назвати цю камеру системною. Не можна причепити на цей фотоапарат зовнішній спалах для професійної діяльності. Конструктор у цьому випадку слабенький. Але я знав одного хлопця, який з таким фотоапаратом відправився фотографувати весілля з кітовим об'єктивом. За невеликою ціною він фотографував це весілля, він навчався. Молоді це розуміли, але всі були задоволені його фотознімками. Ну і можливість без обмежень використовувати старі об'єктиви, творчі об'єктиви. Ви предметку цілком чудово можете фотографувати на цей фотоапарат в тому числі. І все-таки зважте, це не мікро, це велика матриця, це нормальний кроп. Матриця від виробника, сенсорів від фірми Sony, рідна, об'єктив з блендою, екранчик не подряпаний, ну так. От знову таки, який недолік, чому цей фотоапарат, можна сказати, любительським, немає видошукача. Видошукач надзвичайно важливий, коли ви фотографуєте на вулиці. Он вийшло сонце і у вас екран одразу засліпне, осліпне цей екран. Вам доведеться його прикривати долоною, от як я зараз собі лисину прикриваю, щоб лоб прикриваю, щоб він не блищав, не виблискував. Бачите, як гарно тепер не виблискує. Видошукач – це надзвичайно потрібна річ, якщо ви фотографуєте там, де є сонце. Але для любительської діяльності, для фотографування вдома, для предметки, для фотографування в приміщенні, якщо у вас є штучне освітлення, я цей фотоапарат придбав би обов'язково. 5400 гривень – це, прошу пане, $125, якщо ви їх маєте, то це було б добре. Єдине, що барахолка, тобто ломбард, повідомляє, що товар має помітні ознаки використання, тобто має косметичні недоліки. Пробіг не вказано. Тому я не можу вам рекомендувати саме цю тушку з об'єктивом. Треба особисто йти, дивитися, в якому воно стані, чи воно вас задовольнить, але я обов'язково пробив би цей Sony Nex 3 на більш поширених фотобарахолках, на більш демократичних фотобарахолках і, напевне, що взяв би. От, будь ласка, фотоапарат Nikon D3300, ще один продається 5000 гривень. Все, компакт. До речі, інструкція українською. Друзі мої, зверніть увагу, часом інструкції продаються окремо і за цілком відчутні кошти. Зараз пішла тенденція виробників фотоапаратів
інструкцію надавати в електронному вигляді. Повірте мені, паперовий носій інформації завжди з вами, завжди біля вас. Паперовий носій інформації я радив би мати насамперед. Це надзвичайно важливо. Ви скрізь можете взяти цю книжечку на дачі, в лісі, в полі, в потязі ви їдете, в автобусі і почитати, подивитися, оновити, що там в цій інструкції є. Паперова інструкція, ми всі, звичайно, бережемо дерева, але треба берегти також і фотоапарати. Паперова інструкція – це неймовірно важливо. Якщо вона йде в наборі, це офігенний бонус. І який би фотоапарат я ще взяв? На цьому фотоапараті я ще зупинюся колись, але який би я придбав для перших кроків? Я б написав собі Canon 600D. Canon 600D. Одразу ж. Чудовий фотоапарат. Canon 600D. Легенький, маленький, теж 18-55 кітовий об'єктив, питань нема, заглушечки на гарячий башмак нема, щоправда, але є повороткий екранчик з наклеєним захисним склом, моє вітання власнику, зберігся наочник, наглазник, на видошукачі, теж моє вітання власнику. Чудова сумка гарного виробника. Повірте мені, сумка дуже потрібна для фотоапарату. І об'єктив 18-55, останні модифікації зі стабілізацією. Ну, ця стабілізація, вона не для відеозйомки, вона для фото. Матриця 18 мегапікселів, це менше ніж у Nikon D3200, менше ніж у Nikon D3300, там 24 мегапікселі, але цього достатньо. 18 мегапікселів цього достатньо. Сумочка, карта пам'яті, кришки для об'єктиву, зарядний пристрій, все є за 5500, це шикарний комплект. Чому я кажу Canon 600D? Тому що цей фотоапарат свого часу, друзі мої, дуже активно купували ті, хто починав знімати, фільмувати відео. І я вам радив би зайти на ютубчик, вбити Canon 600D. Та давайте ми зараз це зробимо. Canon 600D відеотест. На цей фотоапарат фільмовано насправді дуже багато влогів свого часу. Що у мене? Так, є Canon 600D відеотест. Ну що, друзі мої, Canon 600D добре фільмує. Єдина порада автору цього відосика. Ну, не треба підмітати об'єктивом. Якщо ти вже навівся, то фільмуй. Не треба оце робити. Чудово Полтос працює на Canon 600D. Питань взагалі немає. І ще одне відео. Автор намагався, не просто знімати відео, а, скажімо, фільмувати. Тобто претендував на більш-менш художню відеозйомку. На жаль, мені здається, він трошечки пофарбував своє відео, але працює для відеозйомки цей фотоапарат чудово, художньо. Пофарбував. Занадто синє бірюзове небо. Це називається Cinematic. Але цей фотоапарат цілком годиться для перших кроків у зйомці відео. І якщо у вас буде така можливість, я вам цілком радив би взяти навіть не тільки Canon 600D, ціна приваблива, а взяти Canon 650D.
9 тисяч, 8 тисяч, 8 тисяч. Добре, 8700. Можливо, якщо пошукати, буде і дешевше. 8600. Ось тут все є. Навіть пульт дистанційний, і інструкція є, і сумка є. Мені не подобається гумка, якою шнур, в яку взяти шнур. Ломбарди люблять так робити. Але в принципі, ви знаєте що? Може у дівчинки справді це не ломбард, може це дівчинка, просто вона така охайненька. У дівчинки цей фотоапарат. Я, можливо, узяв би не Canon 600, а Canon 650D, бо в цьому фотоапараті вже достатньо серйозний автофокус для відеозйомки, це раз. І два, у цієї моделі, на відміну від Ніконів, трошечки пошкрябаний екранчик. Ну, добре, я думаю, що нічого страшного. Ось чому я кажу, сумку, будь ласка, тримайте. Не тягайте собі фотоапарат просто в рюкзаку, а в рюкзак поклали фотосумочку. І на адаптері, адаптер це не дуже добре, але живуть нормально картки на адаптерах. На адаптері ще й флешечка є. Так, і у цього фотоапарату чутливий до дотику екранчик. Тобто ви можете керувати не лише кнопками, ви можете керувати за допомогою натиску пальчиком на Canon EOS 650D. Отже, друзі мої, сьогодні ми розглянули кілька моделей камер з об'єктивами, які я наполегливо, обов'язково рекомендував би, радив би новачку. За часів перевиробництва, які вже закінчилися, почали в Бозі. За часів епохи, так би мовити, потреб, як то кажуть, коли тобі з кожного електрочайника та кожної електропраски казали купи, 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 а ти такий куплю, куплю. Коли в кредит люди заради відпочинку, щоб поїхати на відпочинок, могли дозволити собі взяти, давайте все-таки будемо чесними, достатньо професійну фото-відеотехніку. Що таке непрофесійна фото-відеотехніка? Ви сьогодні скажете на смартфон, що він не професійний. Якщо він повно оголошень беремо на роботу людину, яка фільмує, фотографує на смартфон. Що значить непрофесійна? Що це за такі спекуляції? Непрофесійна, любительська, бо там на одну кнопочку і на одну крутилку менше, а в принципі всі ті ж самі функції там є. Ну давайте знімати локшу звук. Великий сенсор, чудові можливості видатні можливості для фотозйомки. Давайте будемо чесні, будемо щирі. До останнього моменту люди фільмували комерційну зйомку на Canon EOS 600-650D Full HD. Цього, якщо ви фільмуєте без помилок, то цього вам поза очі для роботи з більшістю клієнтів. А ви вже на комп'ютері, на пості легесенько можете все переробити в 4К. Це робиться досить просто, досить швидко. Хочете 6К? Та будь ласка, хочете 8К? Та на здоров'я. Тому що фото або відеозйомка – це світлопис. Кольори, динамічний діапазон, бітрейт. Якщо його достатньо, то які питання? Питань жодних нема. Я радив би Нікони D3000 серії, можливо 5000 серії, із можливістю підключити виносний мікрофон
Ну, 3200 теж для цього годиться. Радив би Canon 600-650. І цілком можна брати Sony Nex 3, Nex 5. Беззеркалочки любительські Sony я також радив би вам для початку діяльності у фотографії і навіть для перших спроб у відеозйомці. Якщо ви походите по моєму каналу, то побачите, що цілком можна робити перші кроки у відеозйомці, в любительській зйомці і, можливо, не тільки, в репортажній подекуди, із недорогими, немолодими камерами. А з вами був Сергій Меркулов. І не забувайте, для того, щоб зробитися спонсором каналу, достатньо скинути мені еквівалент однієї чашки кави, і я вам буду вдячний. Ну, принаймні, за електрику, яку витрачу на акумулятор фотоапарату та монтаж сьогодні-завтра, я з вашою допомогою зможу відшкодувати. Бувайте здорові і миру вам!